Народ дуже добре знаємо, яка ціна світу. Кожен з нас пам'ятає, чого коштувало нашим солдатам цей повним світлом надії і радості. Пахучі травневі сади, шум дітвори і звуки заводів і фабрик. Ми прокидаємося і впевнені, що нас чекає прекрасний день без війни, і у кожної мрії є можливість реалізуватися. Це і є дихання щастя, подих життя.